камікадзе. От зараз про них і поговоримо. Арсен Гаврилець до нас долучається, засновник громадського об'єднання «Єдиний центр розвитку України». Арсена, вітаю. Отже, Арсен і його команда – це хлопці, які роблять дрони камікадзе. От як ми собі про це неодноразово говорили, роблять десь там на коліні, як ми собі це уявляли. Не зовсім на коліні, але тим не менше роблять. Арсена, отже, ви робите які дрони? Куди відправляєте? В якій кількості? Ну, ми робимо, в принципі, за потребою наших військових. Ну, найпопулярніший – це 7-8-дюймовий FPV-дрон, який внесе вагу, десь додаткову корисну вагу, 1300 грам. Ось. Це, кількості... це ті ташечки, які ми часто бачимо, нас доганяють танчики російські, от техніку, от, оце вони. Саме так. Саме так. Де ви берете так, комплекту... так, де ви берете, Арсен, де комплектуючі берете на свої пташки? О, це, мабуть, найважчий процес в усьому виробництві, тому що шукаємо декілька каналів, тобто і тут в наших посередників купуємо в Україні, зараз через європейські компанії купуємо. Ось. Напряму з Китаю це дуже важко зробити, тому що безпосередньо в Китаї краще мати свій склад, своїх людей. Ну, а це вже дорого. Тому простіше це замовляти через ось таких от посередників, які вже давно торгують з Китаєм. Ось. Тому є певні нюанси з цим, бо тому що є кордони, є митниці, і це частково також затримує процес виробництва. Тобто інколи доводиться там від тижня до трьох чекати з Китаю, а потім ще 2-3 тижні митний контроль. Арсена, ми розуміємо, що переваги великотоварного виробництва, це там ще Марк своїм капіталом писав, очевидні, але, звісно, ми не можемо забезпечити зараз цю ситуацію, ви не можете забезпечити конвейерну лінію, на якій, я так розумію, збиралися не одиниці, не десятки, а сотні і тисячі цих FPV-дронів. Отже, от таким складом там робітники, інженери 10-15, скільки ви можете взагалі дронів виготовляти за тиждень, за місяць? Дивіться, ну, три людини в нас, ми створили свій певний конвейер, свою лінію, і у нас одна лінія – це три людини – це від 10 до 13 дронів за робочу зміну, тобто за робочий день. Ось, тобто, відповідно, далі ми вже можемо рахувати в тиждень, це від 60 пташок, тому що в більшості всі працюють також на ентузіазмі, і тому у нас як мінімум 6-денний робочий тиждень. Ось, ну, відповідно, це 60 пташок в тиждень, якщо ми збільшуємо, додаємо ще 3 пари робочих рук, відповідно, це 120 і так далі. В принципі, робочі руки є. Є нюанс лише в закупці, тому що проблематика в тому, що спершу треба залучити кошти, оплатити комплектуючі і тоді вже чекати, коли вони прийдуть. Далі вже, коли процес виробництва, це все досить оперативно відбувається. Ну, ми розуміємо, що середня вартість кожної пташки – це десь в районі там, $450 до $500. В принципі, це не такі шалені гроші, якщо зважити, що одна пташка може пошкодити, наприклад, там, танк вартістю там, кілька мільйонів доларів. Ну, нехай, якщо не спалити, от, то принаймні пошкодити серйозно. От найжирніша ціль, яку вразила ваша чайка? Танк Т-72. Це з того, що є підтверджено. З того, що не підтверджено, хлопці казали, що був Т-90, ну тут але це без відео, це лише зі слів хлопців. От ми говоримо про комплектуючі. Ви кажете, що якась частина йде з Китаю. Ми розуміємо, що так до безкінечності не може бути, оскільки лавочка китайська то вже потихеньку закривається. Ми чули про цю заборону відправляти комплектуючі і дрони до України. Певен, що до Росії точно такі драконівські заходи не будуть застосовувати. Але тим не менше, якщо нам Китай почне ставити такі палиці в колеса, як ми зможемо заміщати потім це все? Ми можемо це все виробляти в Україні? Я маю на увазі комплектуючі. В більшій мірі так. Тобто, в принципі, ринок паралельно розвивається в тому, що розробляється саме технологія виготовлення комплектуючих тут локально у нас в Україні. В якійсь частині вже є досягнення, в якійсь частині є результат, але собівартість значно вища виходить.
Ну, але я вважаю, що якщо це закритий цикл в самій країні, то собівартість, навіть незначне збільшення собівартості, воно все рівно позитивно впливатиме на економіку країни, тому що треба врахувати, що сировина українська, робочі руки українські, і відповідно все ВВП, все ВВП в Україні, і додана вартість також залишається в Україні. Ну гаразд, от із якщо ми візьмемо дрон FPV, зрозуміло, що ваші хлопці руками самі не начиняють бойові елементи. Ваша задача зробити саму пташку. Бойові елементи так роблять напередку, вже там інші люди цим займаються. Так, от, так. Якщо взяти основний елемент дрону, він складає, от що в ньому найвартісніше, і що реально із того всього найвартіснішого ми можемо сказати, що на підході в Україні в плані виробництва? Двигуни. Це наша розробка особисто. Тобто ми залучили один із заводів українських, які з незначними певними внутрішніми змінами переформатовуються саме на виробництво безколекторних двигунів. І ми разом з ними створюємо спільне підприємство. Також ресівери, тобто це по суті для плати для контролю польоту, так, для сигналу між самим дроном FPV та пультом і оператором, звісно. Пропелери – це взагалі не проблема. Рами також у нас вже давним-давно розробляється. Мабуть, сотні є різновидів форм та матеріалів, з яких вони зроблені. Ось. Найскладніше поки що з того, що зіштовхнулася наша команда, це однозначно це оптика і це елементи живлення. Тобто самі елементи купуються в Китаї і вже акумулятори виготовляються тут масово в нас в Україні, але самі елементи живлення, самі ячейки – це проблема. Тобто ми зараз говоримо про, якщо говорити там про масове виробництво, наприклад, там ваше або масштабування вашого виробництва до конвейерних масштабів, ну, наприклад, там 1000 пташок в тиждень, наприклад, то це означає, що потрібно забезпечити головне, це от акумулятори, це те, що треба почати в Україні робити, можливо, там ще якась електроніка, оптика. А все решта, це вже, от, в принципі, може бути українського виробництва. І є українського виробництва. Найближчим часом 80% дрона буде виготовлятися комплектуючих в Україні. Тоді що, якщо ми маємо вже такий набір комплектуючих українського виробництва, тоді що нам заважає в цій ситуації почати масштабувати виробництво до промислових, так би мовити, масштабів. Щоб ми говорили, да, от якщо потреба у нашого війська там приблизно 10 тисяч FPV-дронів на місяць, то щоб ми робили не 10 тисяч, розуміючи, що не кожен FPV-дрон – це одна ціль, а робили там 50 тисяч. В першу чергу це фінансування. Тоді чому такі виробники, як ви, не йдете за державним фінансуванням? Що вас обмежує? Тому що це дуже складно, це багато треба пройти етапів і, скажімо так, ми повинні або зосередитися на тому, щоб стандартизуватися якось і сподобатися державі, і приймати участь на всіх виставках, їздити на усі полігони, або виробляти безпосередньо пташки, які вже літають і виконують свої, ну, поставлені перед ними задачі. Тобто тут потрібен вибір робити дуже, дуже складний. Ви робите складний вибір на те, щоб мати менше контакту з державою, мати менше дронів виготовлених, але їхня ефективність тоді перевірена в який спосіб? Ну, ми в першу чергу перевіряємо їх на полігонах самостійно. Перед тим, як почати їх виготовляти? Однозначно. Так. Однозначно. Тобто це спочатку ми збираємо якийсь новий виріб, тоді на полігон. Якщо він задовільняє ті ТТХ, які були перед ним поставлені, тоді є декілька підрозділів, з якими ми плідно співпрацюємо, і вони, скажімо так, допомагають нам
випробовувати їх в бойових умовах. Тобто, але це не так, що хлопці і дівчата не знають, що їм передається. Тобто, ми з ними попередньо дуже ретельно обговорюємо, які можливі недоліки, які переваги, і вони тоді, враховуючи ці всі нюанси, вже випробовують на полі бою. У вас є інженери, які здатні вносити необхідні зміни в конструкції чи там в, скажімо, електронну базу. Тобто, одним словом, ви зробили пташку, ви її потім докручуєте. Завжди допрацьовується. Є ще дуже багато ідей, тому що зараз перед командою стоїть завдання створення софта, тобто програмного забезпечення для виконання більш складніших задач. І тому постійно розвиваємося, постійно отримуємо відгуки від військових і постійно допрацьовуємо. Ну, у вас є тільки чайка, чи у вас ще якісь вироби, які ви поставляєте на фронт? Чайка, стерв'ятник і бобр. Стерв'ятник і бобр трішки складніші за свою конструкцію, але вони вже несуть від 2,5 кілограм додаткового навантаження. І при тому, при всьому, дехто просить такі для дронів камікадзе, тобто на один раз, а дехто вже їх використовує як підскиди і патрулювання. Тому що вони цілком без додаткової ваги, вони висять в повітрі близько 20 хвилин, і цього вже вистачає для того, щоб, наприклад, перевірити зону перед собою. Якщо вам потрібно добирати людей, команду, де ви їх шукаєте? Адже це мають бути сертифіковані або принаймні досвідчені інженери якісь, які знають електроніку, які володіють принаймні інструментарієм безпосередньо те, що стосується дронів. Чи там немає нічого складного в цьому плані? Ну, дивіться, на початку було складно, тому що ми не були в цьому ком'юніті, так? Зараз трішки легше, але ми пішли більш таким логічним для нас шляхом. Ми звернулися в вищі наші, в яких є факультети по радіоелектроніці. І почали спілкуватися із студентами, і, як виявилося, це найбільш ефективні люди. Вони мотивовані, плюс в них свіжі знання, і вони не бояться експериментувати. Також залучаємо активно бійців, які отримали поранення, несумісні тепер зі службою, а вони хочуть бути корисними і, в принципі, суттєво допомагають у виробництві. Тобто у вас є, скажімо так, величезна база професійна, яку можна використовувати. До речі, факультети тих самих технічних вузів можуть бути прекрасними центрами по зборці тих самих впівдронів. Виходить так? Саме так. Зараз навіть так по... якщо чесно, то навіть зв'язуються приватні ліцеї, там, де підлітки 15-17 років, і в них є бажання навчити дітей і, можливо, навіть долучитися до виготовлення. Що ж, Арсена, дякую вам і вашій команді, вам за розповідь, команді за роботу. Хай більше таких пташок буде на фронті, і хай більше буде відгуків позитивних, і не тільки танк Т-72 і Т-90, щось і побільше. Вже давайте якихось там системи ППО починаєте вкладати в свій список. Спасибі. Арсен Гаврилець був з нами, засновник громадського об'єднання «Єдиний центр розвитку України». Говорили про виробництво FPV-дронів, яке зараз розширюється. Нехай не масштабується в таких великих обсягах, як нам хотілося, але тим не менше потихеньку просувається.